Діти, хто хоче молочка? Я. Мама чотирьох дітей Юлія Березовська наливає дітям молоко зі скляної банки, а не тетрапаку. Все в цьому домі говорить про те, що сім'я живе у стилі нуль відходів. Основна ідея – використовувати повторно і не купувати те, що ти просто моментально викидаєш. Вже півроку родина намагається не використовувати пластик в побуті, щоб не захаращувати ним планету. Щось так в голові в один день перемикається в тебе, ти дивишся на ті гори пластику, які твоя сім'я споживає щодня, щотижня, щомісяця, і ти розумієш, стоп, щось тут не так. Маленькими зусиллями жінка виробила 5 кроків переходу на Zero Waste. Перше – зменшити кількість використання пластикових пакетів. Пошила з тканини свої та придбала авоськи. А ще запаслась паперовими кульками. По звичці пакують все в пластик, і ти навіть не встигаєш сказати, що мені кофе без солом... Ні, ти не встигаєш цього сказати, тому зразу, при вході, мені, будь ласка, запакуйте в своє. Щоб не купувати каву в одноразовому стакані з соломинкою та пластиковою кришкою, до кав'ярні ходить зі своєю чашкою. Переглянула і наповнення ванної кімнати. Тепер там нічого зайвого, все тільки екологічне. Це все для тіла, це шампуні, тверде мило. Гарно, естетично і абсолютно без відходів. Навіть зубні щітки і ті в екостилі – бамбукові зі щетиною з кукурудзяного крохмалю. За 3 місяці вона втратила свій вигляд. Що треба зробити? Її треба закопати в землю. Все, вона біорозкладна. Зубної пасти в пластиковому тюбику тут теж не побачиш. А що ж це? Зубна паста. Виглядає дивно. Це суміш глин, масел кокосового та масла ши. Тобто воно і корисно для зубів, і це не фтор, воно без фтору. Винахідлива господиня знайшла і способи, як позбутися пластику на кухні. Губки використовує целюлозні або з натуральної люфи. Ба і засіб для миття посуду варить сама – зі шкарлупи мильного горіху. Говорять, таким відваром відмивають навіть найбрудніший посуд. Миючий засіб, він не піниться. Для мене було спочатку дуже незвично мити посуд, але розуміння того, що хімія не попадає в природу і в організм свій і твоїх дітей, це дуже важливо. Подружжя виховує звичку берегти планету і у своїх дітях. Для научності зробили навіть елементарну станцію сортування сміття з картонної коробки. Це вже стіни є ваниш, це пластиковий є. Это, который рвется, а это, который тянется. А ще жінка ділиться своїм досвідом з іншими. Веде блог в соцмережі, де розповідає, як жити з користю для себе і без шкоди для довкілля. Марія Супрун, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал «Віта».